Понеділок, 12 березня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Піротехніки, кінологи та патрульні поліцейські на Варварівському мосту. Сьогодні після обіду близько двох десятків правоохоронців шукали вибухівку. Не виявили жодних предметів небезпечних на місці події. Зграя собак напала на жінку з трирічним хлопчиком. Сталося це на дитячому майданчику. Одна собака схватила мене за ногу, рванула, і я упала. Ребенок упав лицем в грязь. Наш земляк Максим Яровий здобув золото на паралімпійських іграх в Південній Кореї. Емоції все переповнює, просто взрив. Я дуже щасливий. Про перші враження паралімпійського чемпіона та його батьків дивіться в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу. Отже, сьогодні Служба безпеки України проводить понад 25 санкціонованих обшуків у різних регіонах України в осіб, які сприяють країні-агресору в проведенні антиукраїнських акцій. Про це повідомила речник Служби безпеки України Олена Гідлянська на своїй сторінці у Фейсбуці. В управлінні Служби безпеки України в Миколаївській області нам повідомили, обшуки тривають у рамках кримінальної справи, яка розслідується у столиці. Джерело підтвердило, що в Миколаєві слідчі навідалися до кількох осіб, вилучили пропагандистські матеріали, в тому числі сумнівного антидержавного характеру. Частина цих матеріалів вже відправлена до Києва. Результати проведеної роботи слідчих будуть оприлюднені пізніше, обіцяють у Службі безпеки України. Вибуховий пристрій сьогодні шукали на Варварівському мосту. Повідомлення про можливе замінування надійшло до поліції. Оперативні служби прибули на місце за лічені хвилини. Інформація про начебто замінування переправи через річку Південний Буг надійшла до поліції від чоловіка близько 15 години. На місце прибули спеціалісти вибухотехнічної та кінологічної служб ГУНП, слідчо-оперативна група Центрального відділу поліції, ДСНС, патрульні поліцейські, а також швидка медична допомога. Після ретельної перевірки мосту спеціалісти повідомили – виклик хибний. Рух транспорту мостом обмежувався лише частково. Не виявили жодних предметів небезпечних на місці події. Наразі триває слідство, встановлюються всі обставини. Цей факт про подію внесений до журналу єдиного обліку. Чоловік повідомив цю інформацію про те, що він володіє цією інформацією, тому після того, як буде перевірено і буде встановлено, чи це був жертівник або це був свідомий громадянин, який мав цю інформацію, передав її до правоохоронців, тоді буде надана правова кваліфікація. Зграя собак напала на людей у Миколаєві. Сталося це на вулиці Залізничне селище. Як результат, у жінки рвані рани на нозі, а в трирічної дитини розбите обличчя та переляк. Інна Глушак розповідає, була на прогулянці з трирічним онуком, коли з сусідньої вулиці на них вибігла зграя великих собак. Жінка каже, одразу навіть не злякалась, адже тварини місцеві. Проте цього разу вони не пробігли повз людей. Потім я зрозуміла, що вже все, вони агресивні, вони ричать. І я його підхватила на руки, вперед себе. Розвернулась і стала потихоньку йти. Я боялась біжати. Вони рвали мені куртку за ноги. Одна собака схватила мене за ногу, рванула, і я упала. Ребенок упав лицом в грязь. Я даже, честно говоря, не помню, как это произошло. Я его подхватила опять и стала потихоньку двигаться. Я кричала так. Більше на вулиці нікого не було. Інна каже, їх з онуком врятував водій автівки, який виїхав з провулку та почав сигналити. Останнього пса відігнав сусід, який вибіг на крик жінки. Я забіжала, побачила у дитини все в грязі лице, почала його вмивати, у нього розбите все в крові. Я навіть не помню. Чесно говоря, не поняла, що в мене розорвана нога. Я, я не чувствую, я боялась дуже жити з ребенком. Як виявилось, в цій частині міста, відомі миколаївцям як Абісінія, це не перший випадок, коли нападають собаки. Деяких з них, за словами людей, на території свого подвір'я тримає їх сусідка. Але відповідальність за них брати відмовляється. Женщина там не живе, а собаки у нее там селились, потому что у нее там мусор и вообще запущено так. И собаки, она щенят приводила постоянно, потом кастрировали их. Чипы эти подцепили, но от этого они сытее не стали. И они вот это вот бегают и голодные смотрят. Зять жінки, на яку напали собаки, каже, в той же день приходив до подвір'я, на яке показують сусіди, та дійсно бачив великих собак.
приехал сюда сразу, как бы, то есть спросил, ну, как бы, где это все происходило, то есть где как бы двор находится. Пришел сюда, там сидело две вот таких вот собачки. Ну, как бы, вроде не маленькие, да, они были с чіпами этими, но... Після нападу собак жінку з онуком забрала швидка допомога. А прибувши на місце події представники патрульної поліції написали запит на комунальне підприємство «Центр захисту тварин». По даному адресу бригада виїжджала совместно з кінологом і ловцями. Вожак стаї був отловлен і поміщен на карантин к одной із зоозащитних організацій міста. Після того, як підприємство відкриється з карантину у нас, сьогодні заключительна дезінфекція, собака буде забрана на підприємство і далі буде наблюдатися вже під руководством головного врача. Все остальные случаи будут отработаны согласно уставу предприятия, законам Украины, все, что наша компетенция, будет сделано. Комунальне підприємство досі працює за програмою 2017 року – вилов, стерилізація та повернення тварини на попереднє місце перебування. Стерилізація животних – це хороше рішення питання, але я вважаю, що животні не повинні бродити. От і все. Вони не повинні бути голодні. Они же кидаются не от того, что они просто такие злые, а от того, что они голодные. Жодну з поданих програм щодо вирішення проблеми з вуличними собаками Миколаївська міська рада ще не розглянула і не прийняла. Тож все, що залишається людям – захищатись від тварин своїми силами. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Не дивлячись на стерилізацію тварин, собак в Миколаєві не менше. Зараз їх, за офіційною статистикою, понад 5 тисяч, за неофіційною – близько 12. Протягом всього 2017 року від укусів тварин постраждало 57 людей, а за січень та лютий поточного року вже 51 людина. Таку статистику озвучив заступник міського голови Юрій Степанець. Та зазначає, звичайної стерилізації недостатньо. За продовження предыдущого проекту, ви знаєте, що програма предусматривала отлов, стерилізація, випуск естественного среди обитания. Лично я, как заместитель городского головы, которого поставили отвечать за это направление, я против выпуска собак из естественного среди обитания. Вихід з даної ситуації бачить у реалізації наступного проекту. Якщо программа доработанная, предусматривает отлов, стерилизацию, тестирование животных на агрессивность и усыпление агрессивных собак и их кремация в дальнейшем, и содержание собак здоровых, неагрессивных в течение 2 месяцев на предприятии. Если люди не забирают этих собак, то опять же усыпление и стерилизация данных животных. Саме цей проект найближчим часом розглядатиме депутатський корпус міськради. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Неочікуваний візит до Миколаївської обласної дитячої інфекційної лікарні завітала виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. В рамках робочої поїздки вона також відвідала Баштанську районну лікарню та поспілкувалася з миколаївськими медиками про реалізацію медичної реформи. Від 2017 року в Україні розпочалося впровадження медичної реформи. Виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я розповіла про етапи її реалізації протягом 2018 року. Перший крок буде зроблено вже наступного місяця, говорить Супрун. Цього місяця ми вже подали всі нормативні акти, вони є у Кабміні. І від 1 квітня цього року, як бачите, національна кампанія підписання декларації з лікарями. Це перший крок. Перший крок – пацієнти будуть приходити до наших сімейних лікарів, з вами підписувати декларацію, я хочу, щоб ви були моїм лікарем. А вже з 1 липня лікарі, які підписали декларацію, отримуватимуть більшу заробітну плату. Адже Національна служба здоров'я України обіцяє збільшити фінансування. Коли їхній район або об'єднана територіальна громада, як цілий район, ціле місто або об'єднана територіальна громада перейшла на автономізацію медичних закладів, коли ви всі автономізовані, ми будемо оплачувати за кожного пацієнта по-іншому. Вдвічі цього, що зараз відбувається. Нагадаємо, на Миколаївщині планується створення 4 госпітальних округів, де обслуговуватимуть 700 тисяч жителів області. Уляна Супрун каже, рішення виїжджати до пацієнта додому чи приймати його безпосередньо у лікарні залишається за лікарем.
Є лікарі, які будуть виїжджати до своїх пацієнтів, а інші можуть їх викликати до себе. Є окремий закон, окрема програма. Це є надання підвищення рівня допомоги в селах і віддалених місцях. Це є програма, закон, який був пропонований президентом, проголосувала Верховна Рада. І є 5 мільярдів гривень, які вже були роздані на регіони, щоб вони допомогли у віддалених місцях, щоб надавати допомогу. Розповіла виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України і про свій візит до Миколаївської обласної дитячої інфекційної лікарні. Персонал виглядав, що вони супер, але умови не дуже на високому рівні. Лікарня була відкрита, вони надавали медичну допомогу, через їхню приймальну перейшла, подивилася на всі відділення, побачила, що реанімація недавно була ремонтована і є вже нове обладнання, там надавали допомогу двом пацієнтам, але побачила, що є декотрі відділення, які насправді потребують ремонт. Під час свого візиту Уляна Супрун поспілкувалася зі студентами медичного коледжу та відповіла на питання миколаївських медиків. Зокрема, щодо їх подальшої роботи в рамках реформи, адже певні питання поки що залишаються. Супрун, у свою чергу, звернулася до них з проханням активніше пропагувати серед пацієнтів профілактичні щеплення. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжимо. Скарбницю паралімпійської збірної України золотою медаллю поповнив миколаєвець Максим Яровий. Він переміг у перегонах на дистанції 15 кілометрів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Подробиці в наступному сюжеті. Це, не знаю, полум'я всередині таке, емоції, все переповнює, просто взрив. Я дуже щасливий, дуже... Моє золото на паралімпіаді. Золота медаль Максима Ярового стала другою нагородою вищого ґатунку в активі української збірної. Хоча до останнього моменту і спортсмен, і його тренери не були впевнені в такому результаті. Тому що Максим якби в прошлом году був на паралімпійській неділі на цих трасах, і він був розстроєний. Чому? Тому що дуже складний рельєф, підйоми, круті повороти, спуски, і якби він там виступав і не смог так себя проявить. Поэтому было определенное волнение. Вот, я его настраивал, не только я, все тренера, в общем-то. И получилась приятная неожиданность. Падіння Максима під час змагання біатлоністів змусили і батьків, і тренерів похвилюватись. Але дистанція на 15 кілометрів стала для лижника вдалою. Як розповіла мати чемпіона, тут вже сумнівів не було. Це його улюблена. Його улюблена спринт на 1,5 кілометра, він їх швидко. Я сподіваюся, що там він теж повинен щось взяти. І тут на 15 кілометрів це теж його улюблена. Він каже, свободно, лічу. До фінішу Максим Яровий прийшов першим. 8 років йшов, тренування, падіння, підйоми, все було і взяв її. Вдома за Максима вболівали рідні. Батько спостерігав за виступом, а от мати вирішила не дивитись. Я прямий ефір не дивилася, тому що я вирішила не дивитися прямий ефір, щоб не дуже хвилюватися, тому що моє хвилювання, щоб не передавалось йому. Тому що я не дивилася. Але вже не спала, звичайно, крутилася, думала щось хороше, щоб думки свої відволікала. І тут дзвінок, 4 години, чоловік дзвонить. Аби гімн України зазвучав на паралімпіаді на його честь, Максиму Яровому знадобилось 8 років тренувань. Привіз йому для нього лижний боб, поставили ролики і в місті от, по вулиці їздили, катались. Я йому ставив техніку, показував, як і що. Вот, подъемы, спуски. Все это происходило вот вдвоем, непосредственно, параллельно. Тренувалася спочатку на асфальті, потім потрапив до західного реабілітаційного центру, де вперше став на лижі. За рік вже виступав на чемпіонаті України і одразу ж золото. Так потрапив до збірної. У своєму активі вже має 2 срібні, 1 бронзову нагороду після виступів на паралімпіаді в Сочі. Тепер додалось і золото. Чемпіон розповів, кому присвятив головну перемогу у своїй спортивній кар'єрі. Батькам, в першу чергу, вони мене підняли, можна сказати, з того самого низу,
Ну а далі тренерам, всім, хто допомагав, хто підтримував Україні, всім дякую. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України в зоні проведення антитерористичної операції під час виконання бойових завдань загинув один український військовослужбовець. Ще троє отримали поранення. Наразі вони отримують необхідну медичну допомогу. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Минулої доби російсько-окупаційні війська неодноразово порушували умови безстрокового припинення вогню в районі антитерористичної операції, здійснивши 4 обстріли позицій українських захисників. Зокрема, на Луганському напрямку противник з гранатометів та великокаліберних кулеметів вів вогонь по наших укріпленнях в районі населених пунктів Троїцьке, Луганське та Новозванівка. На Донецькому напрямку бойовики російсько-окупаційних військ з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли сили антитерористичної операції в районі населеного пункту Верхньоторецьке. Києві-клуб, учасниками якого є діти воїнів АТО, діти-переселенці та діти загиблих у зоні проведення бойових дій батьків, започаткував новий проект, який називається «Парад професій». Окрім психологічної реабілітації, учасники клубу тепер мають змогу відвідувати презентації, які для них підготують фахівці з різних професій. 13-річна Марія – донька учасника антитерористичної операції. У дорослому житті мріє займатися IT-технологіями. Тож на презентацію прийшла, щоб більше дізнатись про майбутню професію. Це цікаво, тому що в майбутньому я хочу стати дизайнером, а це і фотошоп, і це все зв'язано з комп'ютером, і мені це дуже потрібно, щоб поступити куди-то. А ось 9-річний Ілля мріє стати, як його батько, військовим. Та без комп'ютера свого життя теж не уявляє. Тому попри те, що обрав іншу професію, хоче все ж таки розібратися, що це за IT-технології. Бо поки що не дуже це розуміє. Якусь нову технологію придумають, десь в тому. На заняття прийшло близько 20 дітей віком від 3 до 15 років. Попри юний вік, більшість з них вже на ти з комп'ютерами. Але здебільшого це захоплення різноманітними іграми. Організатори проєкту вирішили показати, що в цій сфері багато інших цікавих напрямків. Сама IT-сфера, вона дуже велика. Є багато направлень – дизайн, розробка сайтів, прикладне програмування, адміністрування і так далі. Як представники тієї самої сфери, постараюсь розказати їм доступним язиком, щоб діти заінтересувалися, зрозуміли, вирішили для себе, стоїть їм пробувати чи ні. Це перша презентація в рамках проєкту «Парад професій». Керівник клубу розповідає, планують провести декілька таких зустрічей. На них дітей познайомлять з цікавими сучасними спеціальностями. Наша сучасна дитина зацікавлена саме вибором професії, і незвичайно їх не цікавить там врачі, якісь шиномонтажі, їм треба щось таке високе. Тому ми вирішили саме з цього проєкту і почати. На наступних зустрічах дітям розкажуть про професію фотокореспондента та роботу на телебаченні. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І розпочався набір до новоствореної студентської ліги боксу. Автори проєкту та спортсмени-початківці зі своєю першою презентацією відвідали Миколаївський національний кораблебудівний університет. Один із перших членів студентської ліги боксу – Володимир. Хлопець зізнається, змалку мріяв про заняття єдиноборствами, але постійно щось ставало на заваді. У мене завжди було бажання, але не було можливості. Не было возможности потренироваться именно из-за финансов. И вот я случайно встретил Виталия, и он мне предложил, я конечно, говорю, да, конечно, я буду участвовать. И почему бы и нет, тем более это все бесплатно, и экипировку раздают, и почему бы и не позаниматься. Організатори проєкту наголошують, до ліги боксу можуть долучитися студенти віком від 16 років. На заняття запрошують як хлопців, так і дівчат. Для кожного спортсмена-початківця розроблять індивідуальну програму, аби тренування у першу чергу були корисними для здоров'я. Полезно тим, що навіть по статистиці в Європі займається 52%, у нас 12% молодежі здоровим образом життя. Не обов'язково боксом, взагалі спорт, він улучшує кровообращення, мисль, так як зали, вони об'єднують в колективи, в хороші колективи молодих людей. Думаю, це дуже добре.
Студентів зацікавила ідея безкоштовних занять боксом. Молоді люди брали участь в обговоренні та ставили запитання. Так, це хороша ідея. Люди, які не займалися спортом, будуть дуже великий стимул, щоб зайнятися чем-то полезным, либо гулять, бесполезно распивать алкоголь, курить. Лучше заняться, это хороший проект для студентов, которые ищут себя. Керівництво університету підтримує спортивні починання студентів, хоча викладачі і зізнаються, більше орієнтовані на роботу із професійними спортсменами. Наші чемпіони, олімпійські, паралімпійські, всім звісно во всій країні, це гордість не тільки нашого університету, але і всієї нашої країни. А вот развитие именно студенческого спорта, развитие спорта для ребят, которые не являются профессионалами, наверное, вот здесь еще море того, чего можно и нужно сделать. Студентська ліга боксу – це спільний проект спортивних організацій, благодійних фондів та тренерів світового рівня. Наразі організатори вже готові забезпечити тренування для 400 охочих. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей понеділок, 12 березня. Мені залишається побажати вам усіляких гараздів. До побачення.